Бебі-бум у Васильівському зоопарку на Запоріжжі. Днями там народилося четверо левенят і стільки ж перських леопардів. Хто і як доглядає родину котячих, розкажуть наші кореспонденти. Щоб нагодувати цих прутких кошенят, господаря зоопарку в прямому сенсі не вистачає рук. За пляшку з молоком тут не дитяча боротьба. Ось це вже хищники з першого дня народження. Вони вже друг другу розцарапали в морділі. Вони вже кожен із них зараз хоче з ким-то подратися із-за їжі. Утім, коли маленький хижак ситий, він значно поступливіший, каже Олександр. Для того, щоб вони були більш соціальними, їх можна викармлювати самим. Тобто три тижні їх кормила мама, і от уже тиждень кормимо ми. Ну, слово «кормимо» – це, як ви бачите, з боями відбувається. Ці перські леопарди – не єдине поповнення в зоопарку. На грудному вигодовуванні зараз четверо левенят. Вдача в них спокійна, можна і на руках потримати, і погладити, але недовго. Ну от реально 2,5-3 місяці – це просто маленька катастрофа становиться. Вони не розуміють, що вони великі, царапучі, пригають на голову, там царапаються, кусаються. В общем, становиться вже чим-то неуправляємим і страшним. А поки, звісно, няшечка. Олександр Пилишенко та його центр реабілітації диких тварин прославився 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, він на місяць пішов жити в клітку до хижаків і прийняв пологи у левиці. Світай крана, смотри, смотри, як вони. Лише в цьому зоопарку народилося вже понад 60 левів, а крім них ще десятки інших хижаків. Вихованці з Васильівки живуть у Туреччині, Ірані, Арабських Еміратах, Франції. Можливо, Україну покине і це левеня, коли підросте. А поки що йому потрібен ретельний догляд. Наприклад, щоденний педикюр. І от він, ось так от, акуратненько, йому потачуємо. Звісно ж, йому не дуже подобається. Йому хочеться бігати, а тут такі процедури, як у всіх маленьких діток, це не в плані, да? Із дня на день у Васильівському зоопарку буде нове поповнення. Приплоду чекає ще одна пара левів. Магда Краєвя, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер».